Далі рукописна книга, на жаль, у нас переважно в копії, тому що оригінали деякі взагалі знаходяться на території Російської Федерації зараз. Деякі просто потребують спеціальних умов зберігання, тому вони не виставляються. Але далі вже від стартуків у нас будуть оригінали. Я стар, до речі, обіцяла з ним познайомитися. Hello! Він вже, власне, тут просто працював, повість ремінних літ була написана в цих краях, тому це копія Пересупницького Євангелія, яке скоро буде використовуватись для інаугурації. Саме це? Ні, оригінал зберігається в бібліотеці Вернадського. Хоча, якщо буде ситуація подібна з Януковичем, то Янукович складав присягу саме на оцій копії. Далі у нас якісь стародруки. Він може бачити. Ну, вже оригінали вже. Тобто ось це все вже йдуть оригінали. Тут ми додому. Ось теж я проводив. Дане випадково. Ви можете роздивитися, яким чином відбувався процес друку. Процес набору тексту на верстатку. Ці літерки, можна з ними ознайомитися, так, як вони складалися на верстатку, як відбувався набір. Як я діткам жартую, що це текстовий редактор Word давній. Ну, по суті, такий же. Handmade. Так. Верстат, прес, материчка. Тобто процес давній. Книжки віддруковані в Печерській друкарні. Це процес шиву книжок політурно-майстерних, оформлення віддрукованих сторінок у книжку безпосередньо. Зразки давнього паперу з філігранами. Бачимо на просвіт, видно гірби папірень. Бачимо. Оклади досить цінні. І тут вже починається книжечка 18-19 століття. Лаврська друкарня, Київський університет, Харківський університет, Москва, Петербург, Одеса, Тарас Шевченко окремим куточком. Його охотні роботи. Офортний верстат, литографський верстат, тигельна друкарська машинка, парова друкарська машинка. Оцей друкарський верстат, він вже давав швидкість друку до 1000 сторінок на годину. Тобто і зараз не кожна друкарня також швидкість має. А таких верстатів у нас працювало 6. Ну, від 1615 року працювали дерев'яні верстати, а пізніше вже працювали, перейшли на автоматизовані, на паровій. Де його зробили? Німеччина. Made in Germany. Переважно побудова верстат. Єдиний верстат – це тигельна друкарська машинка, чи бостонка називають, тому що вона якраз зроблена в Америці. Вона керувалася паралельно і руками, і ногами. Так вона як ножна швейна машинка за тим же самим принципом. Автоматично покривали фарбою форму друкарську, і аркуш автоматично притискався, тобто це вже така напівавтоматизована. Але малоформатна, тобто тут тільки 24-го формату можна докладати. 19-те століття. Забороняли викладати в школах українською мовою, вистави ставити українською мовою, навіть завозити потім заборонили ж книжки, надруковані українською мовою з-за кордону. То почали ж і контрабанду робити, що дітям дуже подобається, так що ось цей комзарик спеціально такого розміру робили, як пачка цигарок того часу.
пакували як цигарки, провозили разом з цигарками. Ось він, власне, копія Емського указу про заборону української мови. Діти взагалі так важко зараз сприймають. Як це кажуть? В Україні українську мову могли заборонити. Просто. З 1720 року від Петра І це почалося. І маємо клопіти досі.